Доброго вечора. Як завжди у цей час для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. Ярмарки, концерти, спортивні змагання, парад карапузів та миколаївський Наполеон. Як городяни День міста святкували? Шановні миколаївці, мені дуже приємно вас всіх сьогодні вітати з Днем міста. Відпрацьовували висоти і завдання для штурмової авіації. Льотчики 299-ї бригади тактичної авіації повернулись додому з навчань. Моя особиста оцінка – це 4 з плюсом тверде. Невідомий Миколаїв в роки Кримської війни. Для городян відбулась унікальна автобусна екскурсія. А далі про ці та інші події докладніше. На площі Соборній у 228-й день міста Миколаєва відбулися ярмарок, презентації продукції, виступи різноманітних колективів, спортивні змагання. Та це далеко не все, що чекало сьогодні на городян. Із самого ранку площу Соборну розділили на 4 сектори, в кожному з яких окремі райони міста презентували найкращу продукцію, що виготовляється підприємствами, розташованими на їх території. Хизувалося здобутками своїх навчальних закладів та позашкільних секцій. Ідгульський район, знаковий свої, ізюмінки свого району, представили. Це Миколаївський зоопарк, лучший в Україні. Це дворець культури молодіжний, який мечтає о своїй реконструкції і свою мечту сьогодні показав тут. Я вважаю, що в цій ситуації найголовніше не представити ті достиження, які достиг район благодаря своїм учреждениям, тим же самим з управлінням культури, образування і так далі. А головне – це той бізнес, який працює і підтримує всю інфраструктуру району. Паралельно із ярмарком міський голова урочисто відкрив День міста та привітав городян. Шановні миколаївці, мені дуже приємно вас всіх сьогодні вітати з Днем міста. Нашому місту 228 років. Ми майже наблизились до свого чергового ювілею. Але наше місто дуже і дуже молоде. І насправді молоде не тільки за віком, але і за кількістю молодих людей, які живуть в нашому місті. 8 таких молодих людей вирішили побратися саме в День міста. На площі Соборній міський голова особисто засвідчив шлюб молодят. Нам понравилось, потому что нам сказали, что будет концертная программа, на которой мы можем поучаствовать и будет поздравлять мэра. Площа кипіла концертами, конкурсами, аніматорами, піснями, а головне – змаганнями. Для юних атлетів, які не гребують забруднитися в спеціальні безпечні фарби, підготували марафон під назвою «Кольоровий забіг». В таких марафонах є лише переможці. Малеча подолала 500 метрів, після чого отримала призи та подарунки. Дуже подобалось, дуже не забуваємо. Думаю, довго будемо вимиватися. Тому що я дуже швидко бігаю і я дуже не люблю займатися спортом. Ну, впечатлення, ну, було прикольно. Ну, вирішив поучаствувати, тому що просто захотілось узнати, що тут буде. Стосовно інших подій, які відбувались по місту, далі у випуску. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на честь свята у Миколаєві відбувся «Спортфест». Він розпочався відкриттям змагань із триатлону на березі Південного Бугу та у парку «Перемога». Перевіряли власне тіло на витривалість 29 миколаївців. Триатлон включає у себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. В Миколаєві у нас проводиться перший раз ці соревнования, тому дуже зменшена дистанція. Так і сьогодні не професіональні спортсмени, триатлоністи, а іменно любителі спорту. Тому дистанція дуже сокращена, умови у нас немножко такі спартанські. Ну, взагалі, триатлоністи в 15 градусах плили, ну, смотря які умови, коли як попадає. Мультиспортивна гонка відбулася за підтримки Миколаївської облдержадміністрації та Української федерації триатлону. О вашому старті, повірте мені, знають багато триатлоністів в Україні із-за насиченості стартів, практично щонедільно старти в Україні, такий же календар і таке розвиття триатлону. Повірте мені, дуже багато хотіли б сьогодні бути, але, мабуть, по всім об'єктивним обстоятельствам їх немає, але вони вас підтримують. У змаганнях взяли участь 29 осіб. Серед активних миколаївців і начальник відділу з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації Олександр Садовський.
Дуже цікаво було бачити різних людей, відпочинаючи від майстра спорту там Радянського Союзу, дівчинки, да, які там за 80, от яка дуже активно брала участь і так активно, натхненно розповідала, що вона все життя чекала в Миколаєві триатлон. І закінчує хлопцями, які там дійсно є там сьогодні таким активом, да, з цього питання, да, які цікавляться, займаються. 200 метрів у воді, 12 кілометрів територію парку на двоколісному коні і 3 кілометри бігу на стадіоні. Такі випробування приготували для учасників першого чемпіонату з триатлону. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Рок-зірка, лікар швидкої та сірий кардинал. У Каштановому сквері відбувся парад карапузів. Понад 20 сімей на чолі. І з найголовнішими учасниками параду – самими дітлахами змагалися за найкращий та найунікальніший образ. Організовувати парад дітлахів на День міста стало вже традицією. Цьогоріч батьки разом із малечою постають перед глядачами у незвичних образах вже всьоме. Критерії відбору кращих прості – креативність, креативність та ще раз креативність. Пчолка просто неперевершена, і мама, і бабушка, мабуть, просто. У всіх дуже красиві костюми, видно, що підготовка йшла не один місяць. Мені музикант подобався, музикальний мальчик, оформлена красиво, батьки участвують в цьому процесі, ну от подобався. Цьогоріч в параді карапузів загалом взяли участь близько 60 дітей з батьками. У глядачів був широкий спектр вибору свого фавориту. Чому ми вибрали іменно тему овочів? Тому що осінь, от, пора збору урожаю, і це наш маленький урожай. От. Хотілося ярких образів, ярких, красивих образів, каких-то необичних очень. Декому з батьків навіть не довелося вигадувати образ для участі в параді. Ну, у нас є сім'я роботники медицини, ми вирішили підняти сьогодні цей питання. Це наш маленький мальчик, маленький лікар-аптекар. Серед різноманіття бджілок, принцес, ляльок та навіть папи римського найкращим обрали рок-зірку Івана. Модна зачіска, накладні тату та сонцезахисні окуляри підкорили журі. Ну, йому було дуже цікаво, каже, клеїти татуїровки, робити прическу, на барабанах барабаніч. Вот. Ну, ребенок, йому це все подобається, цікаво, лише б було, лише б вдома не сидіти. Організатори потурбувалися, аби затрачений батьками та їх дітлахами час на підготовку до змагань був компенсований. Без подарунків не залишився жоден учасник параду. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж визначили ім'я переможця кулінарного конкурсу «Миколаївський Наполеон». Фінал приурочили до Дня міста. Кулінари-аматори частували своїми наполеонами усіх, хто прийшов на завершальний етап конкурсу. Отже, чиє ім'я носитиме солодкий символ Миколаєва? Дивіться далі. Переможе найсмачніший. Саме під таким гаслом відбувся фінал кулінарного конкурсу «Миколаївський Наполеон». І вже чого, а смачненького сьогодні вистачило і для журі, і для відвідувачів свята. До слова, в склад журі входили професійні кулінари, власники закладів харчування, а ще журналісти та творчі особистості міста. Вони смакували всі 10 наполеонів, які приготували фіналісти конкурсу. Я делала свой выбор, ориентируясь, скажем так, ну больше, знаете, с таких точки зрения практичности. Это сладкий символ города. Значит, как минимум, он должен быть храниться, ну, больше суток, да, то есть его должны перевести. Поэтому мне понравился там, где мало крема, но вкусно, вот, где нет никаких вот таких вот примесей дополнительных. Завдання журі – визначити солодкий символ міста, а от городяни, яких теж частували солоденьким, мали обрати учасника, який завоює приз глядацьких симпатій. Більше всього мені подобався другий номер. Класичний, отличний Наполеон, дуже вкусний. Ну, все. Шостий я ще пробувала, але мені не дуже подобався. Дуже багато всяких составляючих, да, от другий взагалі отличний, прелість. Серед учасників немає професійних кулінарів. У конкурсі беруть участь переважно аматори, які люблять готувати. Серед таких і Наталя Метельська. Жінка за освітою політолог, працює експедитором, а у вільний від роботи час любить побалувати родину десертами. Наполеон Наталі серед інших виділявся не лише на смак, а й на вигляд. База – це класичний Наполеон з фісташковою прослойкою і апельсиновим желе. Абрикосово-апельсиновим желе. Кулінарний шедевр Наталі влучив у серце суддів, тож саме вона стала переможцем конкурсу «Миколаївський Наполеон». Переможця цікає, по-перше, це пожиттєве авторство над
Наполеоном за ним зберігається. Друге – це путівка на двох чоловік до Єгипту на 7 днів, п'ятизірковий отель. Друге місце – професіональний міксер. Третє місце – грошовий приз непоганий. Відтепер саме за рецептом жінки, який стане доступний всім городянам, миколаївці готуватимуть солодкий символ міста. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А співробітники тепловозу ремонтного заводу до Дня міста презентували секретний проєкт. Як зі старих деталей можна зробити унікальну модель, розкаже Вікторія Чернявська. У миколаївських інженерів революційне дослідження «Тепловод-2017» вийшов на захист вулиць міста. Металевого велетня вагою в одну тонну спеціально для виставки до Дня міста підготували креативні співробітники тепловозу ремонтного заводу. На виготовлення скульптури трансформера слюсарі витратили більше тижня. Появилась смисл, треба зробити щось необычне, тому що у нас і так в житті дуже багато таких серих, обидених, поднадоєвших всім речей. Сюди хочеться удивляти других і удивлятися самому. Поэтому вот в течение какого-то времени вот родилась такая вот немножко сумасшедшая идея, но потом уже наши работники ее, я думаю, с успехом воплотили. Маленькі спеціалісти із автоботобудування вже оцінили винахід. Діти радо фотографуються із роботом та діляться секретами його функціонування. Я просто никогда еще такого Оптимуса Прайма не видел. Он может еще в машину превращаться и может еще позвать другого Бамбумби, он еще может позвать. У него есть команда и очень много оружия. Скульптуру виготовили із деталей старих тепловозів. Співробітники заводу розповідають, теплобот – це не лише розвага, а й спроба пригадати минуле. Хоч секретна розробка і не функціонує, вона може змусити миколаївців посміхнутися. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Святкували і жителі Варварівки з піснями і танцями. Вони відсвяткували День мікрорайону, і цим розпочали низку урочистостей до дня народження Миколаєва. Юні спортсмени, співаки та танцюристи підготували для гостей святковий концерт. На захід зібрались жителі з усього мікрорайону. День Варварівки відзначали цілими родинами. Наталя Гранько прийшла підтримати свою доньку-танцюристку Даринку. Жінка запевняє, такі свята згуртовують людей. Дуже все іменно красиво, як-то організовано, дуже багато народу. Для дітей все дуже красиво. Просто зроблено сьогодні праздник для, ну, для Варварівки. Мені дуже подобається свій мікрорайон, в якому я родилась, я тут живу. Мені подобається, я нічого не хочу поки міняти. У нас красивий, тихий мікрорайон такий Варварівка, дуже тут спокійно іменно живеться. Грамотами та подяками нагородили містян, які зробили вагомий внесок у розвиток Варварівки. Також зі святом жителів мікрорайону привітав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Мер міста зазначив, саме завдяки небайдужості варварівців та співпраці із місцевою владою цього року вдалося значно покращити умови життя в районі. І мені дуже приємно, що за останній рік в мікрорайоні з'явилося багато нових доріг. З'явилося освітлення, з'явився цей відремонтований стадіон, який ми плануємо закінчити роботи ще в наступному році щодо поля. Я, користуючись можливістю, хотів би привітати їх з Днем міста, з Днем Варварівки, побажати їм здоров'я і натхнення в їхніх справах поліпшення Миколаєва. З особливою гордістю організатори представили варварівських коней та їх наїзників. Діана Боєва завітала на свято разом із своєю чотириногою вихованкою – чорнявою красунею Діабель. Усі охочі могли сфотографуватися разом із дівчатами. Прекрасний праздник, безумне кількість людей, правда, людей дуже багато, лошаді теж в восторгі просто. От у мене кобила молода, вона перший раз бачить стільки людей. Поки привикаємо, поки не катаємо, поки просто дивимося. Один із найяскравіших елементів заходу – шкільний флешмоб. У його організації взяли участь учні загальноосвітньої школи номер 60 та 61. Саме вони завершили офіційну частину свята. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем та подій. На землі майже не сиділи, натомість інтенсивно працювали в небі. З навчань повернулися льотчики 299-ї бригади тактичної авіації. Молоді спеціалісти відпрацьовували висоту 20 метрів, завдання обмежені за часом і раніше поставлені цілі військового керівництва. За час відсутності льотчиків бригади їх аеродром перебував на ремонті. Значних змін зазнала злітно-посадкова смуга. Самі ж військовослужбовці в цей час брали участь у навчаннях, які відбуваються за ініціативи командувача повітряних сил та начальника Генерального штабу України. Це і участь із перебазуванням на різні аеродроми, з одночасним виконанням різнорідних завдань із застосуванням різних засобів ураження, без застосування і з виконанням маневрувань. Хлопці відпрацьовували весь спектр завдань, які має відпрацьовувати штурмова авіація, як одиночні, так і в складі груп на малих та граничних висотах. Поки що моя особиста оцінка, як оцінне командування, ми побачимо, але моя особиста оцінка – це 4 з плюсом тверде. Молодий льотний склад показав, що він готовий і може виконувати завдання за призначенням. Іноземні диверсійно-розвідувальні групи планували захопити потяг із ядерним паливом та влаштувати вибух на Южноукраїнській атомній електростанції. Чи вдалося правоохоронцям попередити теракти? Дивіться в сюжети Валентини Гурової. Продовж тижня на Миколаївщині відбувались планові навчання координаційної групи антитерористичного центру при Службі безпеки України. Навчання проводились за підтримки Агентства зі зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Фінальна частина навчань відбулась на низці об'єктів Южноукраїнського енергетичного комплексу. У відпрацюванні брали участь різні силові структури міста та області. Навчання знаменувалися тим, що вони підводять фінальну риску над зусиллями багатьох підрозділів. Йдеться взагалі про весь перелік суб'єктів боротьби з тероризмом в Миколаївщині. Також були присутні гості з центрального апарату Служби безпеки, а також партнери при здійсненні навчань, представники агентства зі зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. За легендою навчань, терористи планували захопити спецпотяг зі свіжим ядерним паливом, вчинити вибухи на атомній електростанції та об'єктах військової та критичної інфраструктури. Для попередження диверсії оперативний штаб прийняв рішення про проведення штурму. В ході операції правоохоронці знешкодили умовних терористів, звільнили заручників та забезпечили трансфер палива до АЕС. За оцінкою керівництва, всі підрозділи спрацювали на високому професійному рівні. Звичайно, в професійному середовищі йшлося про певні недоліки, але ця сувора і предметна розмова переслідує єдину мету – унеможливлення в звичайному, за звичайних умов, в звичайному середовищі, знешкодження умов знешкодження диверсійних груп. На завершальному етапі навчань керівництво та учасники координаційної групи антитерористичного центру проаналізували кожну фазу операції. Всі задіяні підрозділи отримали чіткі алгоритми дій при можливих терористичних проявах на об'єктах підвищеної небезпеки. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Наркотики, зброя й алкоголь сумнівного походження. Відпочинок в одному з миколаївських нічних клубів закінчився обшуком та затриманням правопорушників. В нічному клубі на проспекті Центральному правоохоронці провели обшук. В результаті в одного із відвідувачів закладу на проспекті Центральному виявили згорток із речовини рослинного походження, схожого на канабіс. Документи підтверджують? Ні. А водительство в історії що не ключі? Да. От автомобіля? Конечно. Водительство. Надо? Надо. Ну, є документи. Також у туалетній кімнаті та поблизу барної стійки знайшли ще 3 згортки, які, ймовірно, відвідувачі встигли виконати під час візиту поліції. У 2 згортках знаходився білий порошок, схожий на метамфетамін. Тридцять 8 осіб із ознаками наркотичного та алкогольного сп'яніння доставили до відділу поліції для встановлення осіб та проведення відповідних експертиз. 5 клієнтів нічного клубу – неповнолітні. На їх батьків склали адмінпротоколи. У деяких відвідувачів знайшли та вилучили телескопічні спецзасоби, ножі, газові балони. Наразі криміналісти проводять експертизи. Правоохоронці виявили порушення кримінального, трудового та адміністративного законодавства. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
А вже завтра, 17 вересня, в Україні відзначатимуть День рятувальника. Напередодні цього свята ми підготували сюжет про співробітників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це не декорації до фільму жахів. Так виглядає димова тренувальна кімната для пожежних. Свої навички тут постійно вдосконалюють усі вогнеборці. Внімання, звіно, покинуть задимлену зону. Найбільше викликів до служби порятунку надходить саме через пожежі. Кліматичні умови, людська недбалість тримають цих хлопців завжди на поготові. Працюю на посаді 3 роки 3 місяці. Чому вибрав цю професію? Тому що ця професія – рятувати людей, спасати їхнє життя, запобігати надзвичайним ситуаціям, пожежам. Якраз професія для сильних, мужних чоловіків, тому вирішив обрати саме її. І хоча професійному досвіду завжди передує біда, вогнеборці – приклад справжньої мужності, відваги та благородного ризику. Душа покликала за цим напрямком – рятувати людей, а також захищати нашу вітчизну, наш город від пожеж, надзвичайних ситуацій. Командиру посаді, ну що приходиться в основному? Обучати молодіж для того, щоб виконувати свої непосередньо обов'язки, професійно, щоб виконували. Цьогорічне літо стало для рятувальників по-справжньому спекотним. Інформація про постійні займання в місті та області раз у раз з'являлася в новинах. Наймасштабнішою стала пожежа у Новоодеському районі. Остання надзвичайна ситуація, яка була пов'язана з ліквідацією масштабної пожежі у лісовому урочищі Новоодеського району, яку ми всі пам'ятаємо, яка от буквально була у серпні місяці, тоді показала, що громада, вся громада Миколаївщини спроможна виконувати любі поставлені завдання. А від учора Максимові Грицаєнку присвоєно нове звання – генерал-майор служби цивільного захисту. І хоча свята для рятувальників стають приводом для підвищеної бойової готовності, свою роботу вони виконують без огляду на календар – і в свята, і у будні. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві відбулася автобусна екскурсія, присвячена життю міста в період Кримської війни та видатним історичним постатям того часу. Де знаходяться пам'ятки минулого, знає Володимир Степанов. Кримська війна – це військовий конфлікт Росії проти Османської імперії та коаліції, яку склали Англія, Франція та Сардинійське королівство. Під час бойових дій Миколаїв став головною тиловою базою російських військ. Окрім цього, у місті проживали головнокомандуючи Чорноморським флотом. От в цьому домі фактично осуществлялось оперативне руководство Чорноморським флотом до його фактично затоплення в порті Севастополь. Тепер цей будинок – усім відомий музей суднобудування та флоту. Також у ході екскурсії група побувала у Миколаївському некрополі, де були поховані видатні особистості тих часів – Михайло Фалеєв, Микола Каразін, а також сім'я Аркасів. Окрім відомих людей, тут збереглася братська могила 152 захисникам Севастополя, які були уродженцями Миколаєва. Цей пам'ятник, як ми бачимо, він був встановлений на місці старого одразу ж після окончання Великої Отечественної війни в 1945 році. Також на екскурсії звучали 7 відомі прізвища – Лазарєва, Нахімова, Меншикова, Дерібаса, які так чи інакше зробили внесок у життя міста Миколаєва. Ольга – школярка. На такому заході дівчина побувала вперше. Урок влаштували у вигляді екскурсії, і це дуже цікаво, оскільки ми дізналися багато про історію Миколаєва і його участь у Кримській війні. Це було дуже цікаво, і я захоплена. Чимало цікавого побачили і почули не тільки школярі. Цей день – це знайомство з історією, більш глибоке знайомство з історією. І аналіз того, чому Миколаїв сьогодні у нас став таким містом. І в хорошому, і в різному сенсі цього слова. Валерій Чернявський, автор екскурсії, розповів, що подібні заходи мають зацікавлювати підростаюче покоління вивчати історію свого міста. Безусловно, наша головна задача – привлечь учащихся школ, студентів, щоб історія міста Миколаєва, вона сприймалась не безполезным антиквариатом, а веселой, динамичной, интересной, а что самое главное, своей родной, дорогой сердце. Усі учасники заходу єдині в думці, що заглиблення в маловідомі сторінки історії повинні стати доброю традицією в день народження Миколаєва. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. На завершення випуску вітаю зі святом, бажаю гарного настрою, позитивних особисто вам звісток та до найближчої зустрічі в ефірі.